Сьогодні на засіданні виконкому комунального підприємства «Крицьке капітальне будівництво» призначено замовником по проєктуванню та будівництву музею Холокосту в сквері Прохорівській. В рамках цього комунального підприємства проведе конкурс на проєктні робіти, буде розроблена проєктна документація і після погодження з усіми зацікавленими управлінням департаменту громадськими організаціями буде вирішуватися питання його фінансування. Є пропозиції громадських організацій, вони зараз в процесі обговорювання з керівництвом міста, і це питання є дуже актуальним для міста, і не тільки для міста, але й для громадськості і для керівництва міста.